Докладніше про шоу окупантів, яке вони називають референдумами, ми поговоримо далі із радником із правових питань громадянської мережі «Опора» Павлом Романюком. Добрий вечір, пане Павле. Ви мене так, чуєте? Так, вітаю, так, чую, вітаю вас, вітаю студію та всіх сьогоднішніх телеглядачів. Розпочинається цей, так би мовити, псевдореферендум, попри всі втрати окупантів, їхні провали на фронті, попри те, що вони не контролюють повністю жоден з регіонів, де вони влаштовують оце нібито голосування. На вашу думку, чому такий поспіх, що це їм дасть? І справді такі оперативні строки проведення та стрімка зміна літньої риторики. Згадуємо, що ще в кінці наприкінці літа мова йшла про відтермінування цих незаконних референдумів і стрімко перейшли до їх проведення. Це є свідченням ефективності наших дій на усіх фронтах, як на реальному, так і на дипломатичному. А в уявленні Кремля цей фейковий референдум створить юридичні підстави для анексії цих територій Росії, але безумовно ці псевдореферендуми є абсолютно нікчемними подіями з правової точки зору. Вони не будуть визнані в цивілізованих країнах, але все ж створять нові виклики для цивільного населення та для нашої держави. Крім того, судячи з цього, а також останніх рішень російського парламенту щодо внесення змін до кримінального кодексу РФ, Кремль готується до ескалації продовження збройної агресії проти України. Тому після імітації голосування та незаконної анексії Росія може заявити, що ці території в її юрисдикції, тому будь-які наші дії, контрнаступальні дії України не можуть розцінюватися з їх боку як напад на територію Росії, власне, про що й заявляли їх топ-посадовці. В будь-якому разі, з точки зору міжнародного права, це нічого не змінює. Такі референдуми є юридично нікчемними. Крім того, сьогодні з'явилося повідомлення від Венеційської комісії, що її позиція після кримського псевдореферендуму також не змінилася. Від такого заходу ілюзорної, називаємо, демократії, лише назви, нічого спільного з міжнародними стандартами та демократичними практиками це немає. Більше того, Росія наразі навіть не приховує загарбницьких цілей їхньої так званої операції, на відміну від попередніх імітаційних цілей і захисту утворених ними вже самопроголошених республік. Ну, то ви кажете, що цивілізований світ визнавати результати цих голосувань не збирається. В принципі, ми всі це розуміємо. Але чи визначається це як порушення на міжнародному рівні? Які наслідки можливі для Росії за це? Чи може це, наприклад, змусити Генасамблею ООН забрати у РФ право вето? Цивілізований світ не повинен допустити, наголошую, повторення кримського сценарію. Такої слабкої реакції на протиправну анексію українських територій, як була. Такий справді стан справ вимагає рішучих дій від міжнародної спільноти. Потрібно суттєво збільшити військову допомогу Україні, необхідну для звільнення окупованих територій та збройного стримування агресора, а також відчутно посилити санкційний тиск на Росію. Кримський прецедент не повинен повторитися, адже Росія, вона не обмежує своє апетити Україною і може зазіхнути на території інших держав. Тому пасивність і угода з агресором може стати фатальною помилкою. Тому тут від рішучості Заходу залежатиме доля українців на окупованих територіях, існування України як незалежної суверенної держави. Ну і по суті стабільності миру в Європі і той світовий порядок, який сформувався після Другої світової війни. По суті, часу на рішучі дії залишається мало. Щодо Генеральної асамблеї, на жаль, вона не може забрати право вето у Росії. Окрім як шляхом виключення Росії зі складу Організації Об'єднаних Націй, що також буде дуже складно зробити, якщо мало ймовірно. У будь-якому разі міжнародно-правові механізми недопущення агресії у світі, особливо з боку постійних членів Ради безпеки, потребує реформування. Крім того, хочу наголосити, що такий незаконний референдум, він є
елементом злочину агресії проти України, який потребує створення спеціального трибуналу саме по цьому міжнародному злочину для притягнення до відповідальності Росії як держави-агресора в цілому, так і вищих її посадових осіб, які ухвалювали рішення щодо початку агресивної війни проти України. Я бачу на таку перспективу, середньострокову, можливо, на перспективу саме створення цього трибуналу для притягнення до відповідальності, в тому числі за такі незаконні референдуми, як форма злочину агресії. Але як думаєте, чи готові на Заході до таких дій, до створення трибуналу, до посилення нам військової допомоги? Сьогодні чи вчора президент України створив комісію щодо створення такого трибуналу. Ведуться дискусії по декількох напрямках. Я не можу, вони мають такий переважно закритий характер, але такий діалог на міжнародному рівні ведеться, і на моє переконання, нашій державі потрібно якомога більше зусиль докладати для саме лобіювання, адвокування, створення такого трибуналу. Давайте трохи про відповідальність, адже після деокупації багатьом доведеться відповідати за свої порушення. Що загрожує організаторам псевдореферендумів і як щодо колаборантів, чи відрізняється якось рівень відповідальності? Кримінальний кодекс України, він передбачає серйозну кримінальну відповідальність за колабораціонізм, зокрема за організацію незаконних референдумів на окупованих територіях. За це в залежності від складу злочину така людина може сісти в тюрму від 5 до 12 років із позбавлення права обіймати певні посади на той самий строк. Можливо, також конфіскація майна. Крім того, тих, хто бере участь у підготовці та проведенні псевдореферендуму, можуть включити до міжнародних санкційних списків. Тому приховати свою причетність до втілення планів Росії на окупованих територіях буде неможливо. Для тих, які там чинили державну зраду, або сприяли такій державній зраді, або фінансували таку діяльність, в тому числі щодо проведення незаконних референдумів, Кримінальний кодекс також передбачає відповідальність. Ну, от заступник голови Херсонської облради, до речі, Юрій Соболевський, сказав, що у людей, які голосуватимуть просто, тобто не організаторів, а ті, що голосуватимуть, потім можуть бути юридичні проблеми. І які саме, до речі, як бути тим, на кого тиснуть, погрожують, адже окупанти зараз буквально ходять по квартирах там? Це питання справді складне, бо це наші громадяни, наші співвітчизники, які перебувають в дуже складних життєвих обставинах. Я б не хотів би їх лякати відповідальністю. З точки зору юридичного, якщо оцінювати кримінальний кодекс і відповідальність, наприклад, за організацію та проведення референдуму, то я хотів би звернути увагу, що саме формулювання, от коли ми говоримо про конкретно, можливо, це такі деталі кримінального права, частина 5 статті 101 -1 колабораціонізм, вона передбачає відповідальність за участь в організації та проведенні псевдореферендуму. Тобто в кодексі стоїть сполучник «та». Для того, щоб притягнути до відповідальності особу, вона має брати участь і в організації, і в проведенні. Тому деякі експерти кримінального права трішки по-іншому оцінюють застосування цього положення, що якщо особа, наприклад, лише голосуватиме на псевдореферендумі, такі дії не містимуть цього складу кримінального правопорушення, але й не виключатимуть відповідальності за іншими кримінально-правовими нормами. Тому якщо вас, я звертаю зараз до всіх жителів на окупованих територіях, чи ваших близьких шляхом погроз життю чи здоров'ю примушують взяти участь в організації та проведенні псевдореферендуму, варто пам'ятати про такі юридичні наслідки. Якщо є змога уникнути, утриматися від таких дій, звичайно, це потрібно зробити. До речі, громадянська мережа «Опора», вона розробила пам'ятку таку для жителів окупованих територій, де дає конкретні рекомендації для жителів окупованих територій. Якщо є час, я можу їх озвучити.
На жаль, часу немає, нам вже час з вами прощатися. Я вам дякую за поради. Я думаю, що в інтернеті або на вашому сайті наші глядачі знайдуть цю пам'ятку. Це був Павло Романюк, радник з правових питань громадянської мережі «Опора».